от що значить золоті руки, а? Сам вершкове масло зби, сам пістолет змасти. О, як ви близько. Красота. Алло? Так, товаришу полковнику. Ага. Звісно, в курсі про штурмове попередження. Ага. Усі протипаводкові заходи прийнято. Ага. Сам особисто зайшов в кожну хату і попередив. Ага. Будьте обережні, очікуються сильні дощі і повінь. В смислі, і все? Так всі ж мішки з піском на дачі у сільського голови. Ага. Ага, да. Поняв. Робити, що хочу, але протипаводкові заходи прийняти. Ага. Зрозумів, так точно, да. А то що? Що відірвати? Може краще, голову? Ага. От і мій голову. Поняв. Так, зрозумів. Так, значить, а отут ми зробимо барну стойку. Нормально. Дай Боже, куме. Дай Боже. Опа, розвезе. Такий странний самогонний апарат. Це що таке? Сухопарник? Сухопарник. Дефлегматор или прикубник. Короче, необязательная часть самогонного аппарата. Чекайте, а звідки буде первак витікати? А це я брашку туди заливати. А брашку будете, куме, в дупу собі заливати, понятно? Який самогонний апарат? Ти що не бачиш, а? Це коучер. Ого! А наш він вам? А ви не чули? Штурмове предупреждение, ні? Очікується, куме, наводнення. Та ви що? Я кажу, звісно. Треба сіток понаставляти. Це ж скільки халявної риби, капець! Куме, ви мислите, як улітка. Дуже примітивно. Речь йде о спасенні людства! Ти на секундочку понімаєш! Дивіться, смотри, це ковчег. Він розчитан десь на 200 чоловік. Це приблизно наше село. Поміститься тут. Кожній тварі по парі. Я поняв. Да. Це ж якщо на цей ваш ковчег білети почати продавати. Хоча б так грим по 200. Слухайте, а вам не здається, що улітка превращається в красивого дільфінчика, а? Знаєте. Умні мислі пішли. Так що? 50 на 50? Що 50 на 50? Ну з мене квитки, з вас ковчег. Ділова ви людина, куди? Люди, мільярди, їх мільярди, хай грець. Це хто знищили під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в калушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Де хто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Знаєте що, куме? От людство погубить не потоп. Людство погубить цей ваш. Як я знаю? Альтруїзм, во! Куме, я ж вам казав, не матюкайтесь. Ще раз вам об'ясняю. Не можуть бути всі білети VIP. Що? VIP. Повинно бути 20% пільгових місць. Ага. Так я не поняв. Типа. А що це в нас тут за клуб анонімних кумів? А ми, Яриночко, йдемо на подвір'я будувати ковчег. А, ковчег! Ану, дихни. Дивно, ніс вроді не закладжений. Ладно,
Робіть, що хочете, тільки аби не пили. А я пішла збиратися, бо ми з Вірою їдемо в Полтаву. Кума, держи, неси доски на подвір'я. Я зараз. Кума, у нас нема часу. І що? Мені ж треба Яринку запросити на ковчег, а? Давай неси. Да. Я Юру, звісно, мабуть, ніколи не зрозумію. Такий шанс позбутися жінки. Ну і довго ти в Полтаву? На 2 дні. А де ти будеш жити? Вірної тітки. А що? Так, Юрчик, шо? Учти, що я в курсі, що у нас в хаті рівно 2 літри 350 грам самогонки. Взагалі-то рівно 2. Да-да. 2 бутлі – це 2 літри, угу. Ровно. Да-да. Типа я не знаю про ту чекушку в печці. Да? Угу. Так що учти, якщо хоча б грамусечка не буде вистачати... Та я взагалі-то не про те, розумієш, Іриночко. Я хотів тебе кое-куди запросити. Так, якщо це не концерт Олега Вінника, мені не цікаво. Іриночко, тоді слухай. Давай, швидко, я поспішаю. Іриночко, ти була зі мною, коли в погрібі зірвалася банка помідорів, і ти подумала, що в мене витікли мозги. Ти була зі мною, коли мені сом засосав півруки. Так, ти можеш без предіслов, Юрчику? Гаразд. Іриночко, в той момент, коли гряде потоп, і коли вирішиться доля людства, я хочу запросити тебе зі мною на ковчег. Юрчик, займайся цим дебілізмом з кумом самостійно, добре? Ніякі катаклізми і ніякі форс-мажори не стануть на заваді 50% знижок. Яриночко, ну я ж за тебе переживаю, ну, в першу чергу. Ну, ти мій кумочок нервів, не хвилюйся, все буде добре, люблю тебе. Все, повернусь за 2 дні разом з твоїм здоровим глуздом, от якраз після дощів. Все, давай, па-па, котусику. Да, кохана, все нормально. Ти, тако, ти просто сиди в хаті і нікуди не виходь. Наша хата ж віддана зині. Во. А під час повені низина – це саме безпечне місце. Да. Слухай, а цей, а твоя мама не приїде, ні? Шкода. Ну, ладненько, все, все, давай. Ага. Цьом. Що там Яринка? Відмовила. Ага. Полтаву їде на 2 дні з Вірою. Що ага. Ваша? А, теж відмовив. Короче, це дуже маловато для ковчега. Треба переходити до пошуку сировини. Якої сировини? З якої ми будемо робити ковчег? Куми, не тупі, я тебе вмовляю. Та понятно, але щоб зробити ковчег так, як має бути, щоб врахувати всі деталі, нам треба знайти людину, яка жила ще до повені, до потопу. Хто в нас в селі такий є? Хто в нас? А що ти скажеш проти мушкету? Пепех! Mission complete! Діду Петро, а що з вам? На погоду суглоби крутить. Та ні, то я став асасіном Золотого Ордена. Діду Петро, ми це тут хочемо ковчег збудувати. Да. Ковчег? Угу. Кращу вавилонську вежу. Тоді в мене можете купити піщаник, недорого. Ні, та ви серйозно? Можете глянути там в себе в інтернеті, з яких матеріалів краще його робити? Так. Да. Гаразд. Так, ну, краще всього вообще робити із секвої. А з фанери можна? Можна із фанери, але тоді та концерна банка одразу піде на дно. То вам так інтернет той підказує, так? Та ні, це мені підказує мій життєвий досвід. Хоча цей же досвід мені підказує, що в наших умовах може підійти і сосна. Так, стривайте. А навіщо вам, ковче? А відповідь на це питання ви отримаєте за 200 гривень. Є такі гроші? Є. Тільки життєвий досвід підказує мені, що гроші вам давати не можна. Ні,
ні при яких обставинах. Ладно. Це ж не вечір. Що таке? Підійди. Значить так, ви йдете по селу, збираєте дошки, я тим часом йду продавати місця на ковчег. Тобто у вас це поки не дуже сильно виходить. Так, спокуха, все буде нормально. Я ж в ПТУ на маркетолога хотів поступати, ну. Все, погнали. Щось тут не ладно. Останній раз, коли цей Льолік і Болік були так заклопотані, у селі місяць світла не було. Треба Сашка попередити. О! Є. Палєрчик водолаз. Алло? Привіт, чоловік амфібі. Скажи мені, будь ласка, а в тебе є 194 пари ласт? Та ні, це і все. Сам ти алкаш. І що з цей повінь робити? Доброго здоровічка, пане участковий. Доброго, дід Петро. Високого вам рівня розкриваємості і низького рівня злочинності. Ой, краще б ви мені мінімальних опадів побажали на ці вихідні. Ой, я тебе благаю. У нас ці штормові попередження кожні 2 роки оголошують. Я до тебе з іншого питання. Юрчик і його подільник задумали щось грандіозне. Діпито, чесно, не до цього зараз. Тим більше, що максимум грандіозності цих двох – це влаштувати чемпіонат району по метанню жаб через ставу. Так, Сашко, ти ж сам віце-чемпіон того чемпіонату. Так, але то інше. Тоді на кону стояла честь офіцера. Ой, ну ладно. Розказуйте, що ці брати-акробати натворили? Та поки нічого, але дивись, що вони попросили мене знайти в інтернеті. Молотура на основі жінчини. Ні, це не те, це не те. Ось. Сировина для будівництва ковчега. Так. А ковчег – це що? Ти не знаєш, що таке ковчег? Ти ж хрещений. Ну, мабуть, я тоді хворів. Це ж в школі проходив. Ковчег, Сашко, це такий здоровенний корабель. Та ви що? Так. Це якраз те, що треба. Так. На каркас назбирав. Блін, а де брати решту? Поняття не маю. Куме, це капець. Я коли людей на МММ підписував, ну мене, знаєте, так через хату посилали. А тут прям вообще 100% результат. Чого у вас сорочка порвана? Та то я, коротше, до пограшівків заходив, а Микола згадав за мій борг. І що? Собаку на тебе спустив? Ні. А що? Жінку. Єлі втік, я тобі кажу. Алло. Да, привет, Сашко. Чо? Не, мы заняты. Я не понял, а чё це ми повинні самі йти в руки правосуддя? Ой, только не надо нас пугать, тебе понятно? Шо? Значит, слухай мене сюди. Через 5 хвилин будем, тебе понятно? Як я з ним, да? Викликали. О! Свіже рекорд побив. 42 секунди. Але така методика село не врятує. Ви ж чули про штормове попередження? Не чули. Не чули. Ну, не треба шифруватися. Вже все село знає, що ви строїте той ковчег.
Коротше, мені потрібен ваш ковчег. Окуме, во вам і перший клієнт. Ви в мою бізнес-ідею не вірили. Пане участковий, без проблем. Ага, отлично! З вас 200 гривень. Не поняв. Дуже непонятно. Вхід на наш ковчег коштує 200 гривень. Хіба ви хочете весь ковчег орендувати, то це, звісно, буде коштувати... 4. 4 гривні. 4 тисячі гривень. Скільки? О! Значить, так, я як представник влади забороняю вам будувати той ваш ковчег. Не поняв. Це на якій ще підставі, а? А на такій підставі, ну, на такій, що, ну, цей, на підставі... Зараз я сформулюю! Блін! Знаєте що, куме? Немає лиха без добра. Ну, якщо ніхто не хоче з нами на ковчег, не надо. Нам, в принципі, такий великий корабель тоді, ну, как би, не нужен, правильно? Ні, ну, да. Ну, я думаю, цього вистачить, ну, логічно ж. То що, робимо пліт? Пліт, ковчег. Секундочку. Тихо, стій, стій. Нормально, да? Да. Чуєте, куме? Кстати, а де в нас буде трюм, а? Трюм на ковчезі – це взагалі найважливе, там, провізію тримають. Куме, тобі я би пожерти. Отут, отак покладем, буде лежати. Доброго дня, громадяни-правопорушники. Ось, будь ласка, ознайомтесь. Адміністративний акт про незаконне будівництво. Пане участковий, а? Розрішите довести до вашого відома, що територія мого подвір'я являється прилеглою територією моєї нерухомості і являється абсолютно законною. Нифіга себе, куме. Це що за брезги юридичного фонтану? А то, куме, коли я хотів з тобою сидитися за межу городу, прочитав практично весь адміністративний кодекс, прикинь. Що таке? Куме, зараз це взагалі не важно! Та я не про ділянку. Я про це й мав. Про що? Про малу архітектурну форму. Саша, яка форма? Це транспортний засіб. Я знав. Тому ось, будь ласка, витяг з правил дорожнього руху, що ваш транспортний засіб є гужовим. Лиш ти, гужовий участковий. Ти що, хочеш нас кумом віслюками назвати? Де ти тут інших бачиш? Гаразд. А це я буду розцінювати як замах на життя вашого кума. А я нічого проти не маю. Все відбувалося за обоюдним согласием. Тоді нехтування правилами безпеки на підприємстві – грубіше порушення трудового законодавства. О! Кума, по-моєму, йому кокарду напекло. Е, ми ж безробітні. Ну, тоді йдеться воно. А, від 2 до 5 років. Згідно із закону про судноплавство, пункт 1.10.1, ваш засіб має при собі мати пожежно-контрольний формуляр. Чи ти коли? Нас тут кусок палуби залишився. Можна я ним пройдуся по цьому ментовському формуляру? Безотходне производство. А я не заперечу. Я це вам так не залишу! Зрозуміло? Я ще повернуся! І 4000 гривень не забудь! Сашко! А? Що сталося? Таке враження, що ти Авакова в селі побачив. Та ні. Але краще його. Може він допоміг би мені підступитися до цих лобуряк? Лобуряка. Бездіяльний, лінівий чоловік. Уявляєте, діду? Їм плювати на закон. А як і тобі? Ну так. Да. Ну, в смислі? Жартую. А мені зараз не до жартів. Знаєте, скільки я вже їм порушень інкримінував? А їм все до фені! Сашко,
Но тут є і позитивна сторона. Яка? Ти вперше за 5 років виговорив діє слово «інкримінувати». А, до речі, ти їм піратства не пред'являв? Ні. А що? Можна було? Ну як же? Форсування водного ресурсу на незареєстрованому судні. Это що? Поняв, дякую. Іду акт складати. Ре! А, ну, в рот все. Круто. Ну, шоку. Тоді за традицією лишилося розбити тільки пляшку об корабель. Все. Я точно не помню, але, по-моєму, так загинув Титанік. Я предлагаю, знаєш, розпити пляшку за корабель. А я согласен. Тоді на кампус? Алага. Карамба, капітане! Канти карамба. Згідно закону про територіальні води Полтавської області, ваше незаконне судно розцінюється як піратське, і на основі закону 466 про піратство вам забороняється будь-які дії по всій території водних ресурсів Полтавської області дефіс України. І це ж скажіть спасибо, що я вам авторські права на Ноїв ковчег не привілив. Це що таке? Прокидайтесь! Я вас заарештовувати прийшов! Стоячих не берем, это ковчег, вы сумасшедший. Та що ж це, ну? Блін, а? Мені знову від начальства перепаде. Гірке, як моє життя. Це коли в області дізнаються про мою бездіяльність, то не бачити мені моїх погон, як тобі в фільмах Атіко. Але тобі це не зрозуміти. Ти собі бігаєш за бджолами, спиш, тебе годують. Тобі не потрібно повишати розкриваність. Чому? Тому що ти тварина, а я – еліта Міністерства внутрішніх справ. А твій Юрчик, а? Ну чого він зі мною так? Я його стільки раз від суду відмазував. Да. Та я його сам під цей суд і під воду. Але я ж по-людськи. Я вам казав, що той самогон – огонь. Якщо зламається вітрила, його можна буде заливати як реактивне паливо. Куди? В дошки? Що зразу в дошки? Не знаю, можна якийсь двигун на той ковчег присобачити. Куме, походу ми приплили. Як припливли? Вже Арарат? Не Арарат, а капець! Ковчега нема! Як нема? А де він? Я не поняв. А що тут робить наш Цуцик? Цуцик чи кушка? Куме, я, кажеться, поняв. Ми з вами проспали потоп. Та ні, подожди, може його просто угнали? Ні, ну може і угнали. Треба поліцію тоді дзвонити. Да ладно, куме, фіг з ним, з тим ковчегом. Банально купа дошок. Яка купа дошок, ти що? Там мій загранпаспорт! А ти його на що туди поставив? А то що хрен його знає, куди ми б доплили би? Алло! Да, Юрчик, слухаю.
Да я... Та бісню знаю! Заберіть мене звідси! Допоможи! Дакуме, так на горі Арарат ми з вами і не побували. Чуєте, Куме, а вас в паспорті взагалі віза була? Яка? Та будь-яка. Ні. Я ж безвізовий режим чекав. Та пийте вже кулібіни. Тільки нічого не винаходьте, добре? А, Юрчик, кстати, твій паспорт. Чи це він мокрий і пожмаканий? А це ти в Сашка спитай, який цілих два дні посеред Каховського водосховища дрейфував на вашому паспортному столі. Ха! Це я, сволочь? Це ви, сволочь? Да! А, щоб мені... Це щоб вам повилазило, понятно? Горіть в аду! Ладно, спасибо за поздравление, даю Яринку. Ну, мамо, ну, в нього сьогодні день народження, ну. Я розумію, що від душі, ну, але ж можна було хоча б без матюків. Так, все, мамо, потім передзвоню. Дай Боже, Куме, дай Боже, Кумцю. Здрасте. Ого, нічого себе поляна. Да. А що за Сатурналія? Сатурналія – веселий праздник Розгуляєва. Мислі, що за Сатурналія? Ну, ладно, то таке. Я чого прийшов? Ви мені 200 гривень не позичите? Ну, звісно, позичати, а потім дарувати гроші – це прям креативно, Куме. Молодець. Дарувати? Ні, я це, я з трактористом поспорив, що, типу, в мене є 200 гривень. Так що виграю десь через тиждень, віддам. Ти мені нічого не хочеш сказати? Позичте, будь ласка. Ти мене привітати не хочеш? З чим? У мене, Куме, сьогодні день народження, а ти, забув! Як ти міг, а? Я вас прошу, тьот, ну ми ж забув, тоже мені біда. Все нас. Люди, люди, їх мільярди, хай прес. Де хто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Дівчинка, файна така, як в калужках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч. Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В Кума на все є ідея і схема. Місцевий дірничий процес контролює. Але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, дай прес. Дехто з них живе під Полтавою. Всі дуже гарні, я молодець. Та я тобі кращі роки свого життя віддав! А ти що, забув про мій день народження? А я що, всі дати на пам'ять маю пам'ятати? Твоє день народження, тьощі, кльопи, кота, пса! А я не поняв, що я вже в один ряд став старший! Ой, Куме, давайте без скандалів! Ми з вами зараз не в кабінеті сільського голови! І взагалі то тобі була якась кругла дата! Чи кругла? Що? А ну, Куме, давай. Скільки мені років зараз, а? 42. Ти придурок? Ми з тобою одногодки. Капець, я все життя думав, ви мінімум на років 12 від мене старші. Що? Бачите, ви гірше за мене, вам постійно віддишка. Та ми з собою в одному класі вчилися! Ти нормальний! Я думав, вас лишали декілька разів, в один той самий рік. Ти тварь неблагодарна. Головне, я про твій день народження пам'ятаю і подарок тобі приніс. Ой-ой-ой, подарок! Приніс 300 гривень, а нажер на 1000. Краще би кльопу покликав, та би менше з'їла!
вдарив рідного кума. Ну і валі! Пане участковий! Пане участковий! Ого! Я, звісно, знав, що ви чесна людина, але щоб самого себе посадити. Та ні, то цей слідчий експеримент. Коротше, що хотів? Пане Вчитко, я прийшов зняти побої. Що? Мій рідний кум підняв на мене руку. Хто? Юрче? Ага. Я навіть хочу записатися в спілку жертв сімейного насильства. Коротше. Во. Що во? Щока як щока. От падло. Навчився бити так, щоб слідів не було видно. Як мінти. Що? Нічого. Значить так. Приймайте заяву. Хочу здати вам одну людину, яка в неділю вночі старого складу винесла шестириброву чугунну батарею. Що? Сам виніс? Сам, звісно. Він би сам і метра не проніс. Кажи, що йому помагав? Це ще, коротше, це непровірена інформація, так що це. І кабель він сам не міг винести. Блін, і зерно. Блін. Вітя, якого милого ти прийшов? Зараз, цей. Приймайте заяву на скасування кумовства. Звучить як новий законопроект в Верховній Раді. Тільки що там, що тут, з ним нічого зробити не можна. Так, Вітя, давай, йди додому, бо мені ще слідчі експерименти проводити. А як же цей ізвір? То Юра. Та ти не переживай, ви ще помиритесь і все буде добре. Давай, на вихід. Я цього просто так не залишу, щоб ти собі понімав, взагалі, ти мене поняв? Давай, поняв я тебе. Поняв. Юрчику, от мені навіть не віриться. Твій день народження, 9-та година вечора. Ми з тобою вдвох, і ти навіть ще тверезий. Я хочу випити за тебе. Забув. А куди приходять гроші одалжувати, він не забув. Юрчику, ну в тебе сьогодні свято. Казала мені мама. Йди до нього за кума. Он сусідський Іван. Йому зговитий. І руки золоті, і не п'є, і постійно тобі допомагає. Юрчику, ну якщо вже сьогодні такий день, то може ми з тобою... Ні, я йому так просто не прощу. Я закривав очі, коли він з сусідом випивав, але це... Ясно. Юрчику, а може по пісяріку? Який я був раніше сліпий, Боже. Я йому потрібен був. Лише як собутильник, прикинь. Чому прийшли, а? Вибачатись? Це ж хто має вибачатись? Що? Коротше, я прийшов забрати свого Валерчика. А що ти взяв, що Валерчик твій, а?
Що взяв? Да я той самогонний апарат оцими руками сам зібрав. А чия бочка? Інші деталі? Хто його чистив? Хто його мив? Доглядав за ним? Ніхто його ніколи не чистив, не мив і не доглядав. Через то наша самогонка і мала свій оригінальний, автентичний присмак. Ну, ти дуже добре, колега, що ти його запам'ятав. Бо ти його більше ніколи не відчуєш. Ах, ти ж. Куди пішов, а? Перебуйся ті, сонечко, перебуйся ті. Бачиш воно того дядьку? Розкусного дядьку. Можеш його зжерти. Хвас! Ах ти, падло! Туди треба біжати. Над командами треба буде ще попрацювати. Пане участковий! Пане участковий! Та блін! Що хотів? Я хочу, щоб він сидів! Всі хочуть, щоб він сидів, але він в Ростові! Та я не про то, я про Юру. Той хоч обікрав народ. А Юра? Рідного кума! Так, давай конкретніше. Ага. Коротше, він забрав в мене найдорожче і не віддає! Ага, привласнення чужого майна. Ага. Стаття 185 Кримінального кодексу України карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на срок до 2 років або позбавлення волі на срок до 3 років. Що? Хто нам той? Трудовик розказував. Виходь, злодій! Тобі хана! Зараз ти мені все повернеш! Так, спокійно, без агресії. Я зараз комусь по спині як поверну. Ах ти ж! Бачите, бачите? Я казав вам, він неадекватний! А я цей... Сапати йду. Я сапати. Ах ти ж, бур'ян! А ви що пожалували? Так от кум звинувачує вас у крадіжці? Да! Угу. Пане участковий, а вам що, срочно треба план здавати? Що ви почали брати заявлення? Умственно отстали! Бачите, бачите, чули? Да-да-да! Він назвав мене відсталим! Заарештуйте його ще за наклеп! Так не спішіть! Спочатку треба з усім розібратися, може він і правий. Менш тим, в мене є заява від кума. Угу. Та ви що? Да. Тоді я теж хочу написати заяву. Бо він мене вкрав! Болгарку і магнітофон! Ага. А от тут не треба! Магнітофон ми двоє виграли на конкурсі синхронно. Поїдання галушок! А болгарка? Болгарку? На болгарку ми разом скидалися. Раз на то пішло, віддавайте мені мотоцикл, який стояв і не їздив, поки ми з вами разом до нього деталі не... Знайшли! Так, заспокойтеся. Ми прийшли сюди всі з однією конкретною метою. Да, правильно. Все, короче, віддавай Валерчика. А, я не поняв. А в тебе що, є докази, що він твій? Звісно. Я коли робив цей самогонний апарат, внизу на бочці написав своє ім'я. Так, стоп. То Валерчик це самогонний апарат? Я вас вітаю, справу закрито. А Валерчика я конфісковую. Бачиш, що ти наробив? Я? Да! Куме, я беру свої слова обратно. Ви не умственно отстали. Ви дебіл. Хто приходить забирати самогонний апарат з ментом? Ти що нормальний? Тебе зараз... Розійшлися! Це... Син! Все, апарати конфісковую. А долю решти майна нехай вирішує сільська громада у суді. В смысле? Яка громада? В якому? В суді? Так, в мене немає часу. Показуйте, де той ваш Валерчик. Та не волю! Якщо тебе спитають про спінінг, скажеш, що я тобі подарував його, ну, к примеру, на день народження. Понятно? Якщо бензопілу, то на 8 березня. Короче, дивись. Отут все розписано, тобі треба це вивчити на пам'ять. Понятно? Так, Юрчик, я взагалі не збираюся відповідати і бути твоїм свідком.
смішний. Сюди. А що ти робиш? Давай, давай, помагай. Іди сюди, піднімай. Давай туди. Давай, давай. Що ти робиш? Треба оці всі речі перетащити ту частину хати. Бо з таким твоїм ставленням кум відсудить нас половини хати. Він згадав, що коли ми робили ремонт, він нам позичив шпатель, понімаєш? Тепер він вважає, що половина хати його. Слухай, а може піди до Віри, з нею ще поговори? В смислі? Ну, борг в зошиті теж спільний ваш з кумом, правильно? От хай він його і виплачує. Точно? Угу. А ти моя розумна. Дай Боже. І тобі привіт. Дід Петро. Так. Я от тільки що буквально йшов попри хату Юри. І чув, як він вас обзивав. Да, казав, що ви типа старий, тормозите ще більше, ніж ваш комп'ютер. Та ладно. Да. Я б на вашому місці йому помстився. Наприклад, можете стати моїм свідком в суді. А там разом ми вже йому покажемо, як ображати таких добрих і порядних людей, як ви. Ясно. Вітя, а ти в курсі, що ти зараз порушуєш закон? Ні. Жіноча баня за кілометр, а мені до неї не можна підходити, не ближче, ніж 50 метрів. Я про те, що ти намагаєшся повпливати на суддю. Ви суддя? Ну так. Да. Мене суддєю товариського суду ще років 15 тому вибрали. Так що я вже 15 років влада. Як Путін? Типун тобі на язик. Слухайте, діду Петро, то ти ж ще й краще. Може ми якось з вами, ну... Вітя! Поняв. Зайду вечірком, щоб без свідків. Так, Юрчик, мені це все не подобається. Віра, та ти нічого брехати не будеш. Я буду сам все казати, і ти будеш просто так кивати головою і мені піддакувати. Типа все нормально. Здрасте, Вірунчик. Вірунчик, якщо цей мужчина хоче в тебе записатися в зошит, то я б на твоєму місці йому не вірив. Бо завтра він буде нищий і не зможе з тобою розрахуватися. Це мені здається, чи я дійсно чую якісь звуки. Странно, від тут нікого нема. Одне пусте місце. Вірунчик, передай, будь ласка, тому сліпому, що завтра він прозріє, коли я заставлю його платити мені квартплату. Да-да-да-да, передавай. Юра, що? Ваш кум сказав, що ви повинні платити йому квартплату. Що? Серйозно? Прям так і сказав? Тоді передай йому, що я готовий прямо зараз дати аванс по його наглій, тупій і склерозній рожі. Ваш кум сказав, що може прямо зараз... Дайте, передайте йому, знаєш що? Пане суддя, я тут згадав, ваш ведь недавно день народження було. Півроку тому. Ну так, але я ж вам тоді нічого не подарував. Ні. Во, так що це вам. От придурки. Одне й те ж старіо принесли. Ніякої фантазії. Всім встати, суд іде. Сідайте, будь ласка. Шановні односельчані, тобто присяжні, на розгляд товариського суду виноситься слухання резонансної справи про розподіл спільно нажитого майна між Юрієм і його кумом Віктором. В нашій справі
обидві сторони постраждалі. Ми на рівних правах заслухаємо кожного. А постраждали Вітя. Прошу. Ну-ну. Значить так. Оцей, не побоюсь цього слова, Каїн вчинив замах на найріднішу людину, на свого кума. І я маю право вимагати найвищу міру покарання. Електричний стілець! Але я не такий звір, як він. Я йому пробачаю. І прошу просто, всього-навсього, повернути мої речі і пів його хати. Що? Дякую. Суд прийме до уваги ваші слова. Постраждалий Юра. Да. Прошу до слова. Давай, Юрчик. Шановна громада, шановний пане суддя. Це Барбосік. І якщо кум виграє суд, то Барбосік залишиться без даху над головою. От скажіть, хто ми такі, а? Щоб забирати дім у Барбосіка? І взагалі, чого, коротше, ми тут цирк устроїли? Тут і так все понятно, що кум винний. Об'являйте той вирок. Дякуємо, дякуємо вам. Шановні друзі, для слухання запрошується перший свідок. Пане участковий, прошу. Що? Який свідок? Люди добрі! Що ж коїться? Це корупція! Суд куплений! Суд вигаражує кума! Тиша! Тиша! Це ти підкупив суддю! Ні для кого не секрет, що ви зналися ще до судового процесу! Тиша в залі! Тиша в залі! Ну от це ж ти! Ну це ж спокійно! Суд оголошує перерву! Юрко! Що ви робите? Це ж дорослі люди! Та ж розійміть хтось! Зачекайте! Зачекайте! Дід Петро! Та я ж на каблуках! Я ж кажу, зачекайте, ну! Іринко, і ти туди ж! Я дипломований юрист, я взяток не беру! Та я не про це! Я про те, що з цим треба щось робити! Ну, дід Петро, де ж у Печерському районному суді Києва такий цирк не приходить! Да. І що я можу? Слухайте, ну вони вже почали на свої сторони переманювати односельчан. Скоро почнеться драка, Сашку прийдеться їх розбороняти. А я не хочу, щоб було як на Різдво в сусідньому селі. О, ти пам'ятаєш? Звісно. О, панове! Так, ми всі браття, беймінта, беймінта! Я мушу слідувати букві закону, розумієш? Та розумію, от і слідуйте. Да. Просто візьміть і визнайте когось із них правим. І пофіг кого, і все закінчиться. Ну, чесно кажучи, не пофіг. Бо Юрчик сказав, що якщо він програє, то він з апеляціями до Гаагу дійде. А я дуже сумніваюся, що, знаєте, кум мудріший за нього. Ну, що там, що там, що там? Нам вдалося заспокоїти цих батярів. Батяр – чоловік зі странними взглядами і неадекватними поступками. Слава Богу. Правда, для цього прийшлось одного в хаті закрити, а іншого до дерева прив'язати. Ну, ви бачите, дід Петро. Ладно, ладно. Є в мене одна ідея. Я таким чином себе дома двох скажених півдій помирив. Ходімо. А що за ідея? Всім стати, суд іде. Будь ласка, ваше честь. Дякую. Сідайте, прошу. Сідайте. Суд виніс вирок і готовий його оголосити. Я перепрошую, можна трошки швидше? Мені ще сьогодні свою нову корову доїти. Тихо. Вислухавши обидві сторони, суд прийняв рішення і постановляє в справі розділу спільно нажитого майна кумами Юрою визнати винним обох. І як покарання, сутки позбавлення волі в сараї. Вирок вступає в дію негайно. Ви не маєте права! Яренка, дзвони до Луценка! Що так, і Луценко! Суддя сказав, значить... Що за... Так, а що такоїться? Що за безпред... Так, все. Прошу. Ей,
Відкрийте, я не винен! Це політичне замовлення! Не поняв. А це що за перформанс? Получилось? Конечно. В них же был цей, як його, каталізатор дружби. О, я ж кажу, від любові до ненависті один крок, а від ненависті до любові – ляшка. Так а де ж вони? Юрчик! Вітя! Аго! В'язня Азкабан! Так і знала, що це погана ідея. Я ж вам казала, вони повбивають тут один одного. Подивіться. Чекай. А це що таке? Це що у вас? Миші такі великі? Ні. Це два великих пацюка. З вас 120 гривень. Так. Я заплачу. Це буде мій подарок моєму куму на день народження. Ні. Не стопе, тормозіть, куме. Це мій день народження і я проставляюсь. Не надо. Ні, куме. Це мій подарок. Я ставлю. Мій день народження. Я тобі кажу, подарок від мене. А я що тобі не так сказав, що я виставляюся? Ти що не чуєш? Подарок. Та це мій день народження. Дарок. Я виставлюся. Значить, тако. Дай мені кобасу, дай мені сік персиковий, дай мені майонез і булку. Будь ласка. О, преса свіжа? Свіжа. Свіжіша тільки я. Давай. Так, ще раз. Як завжди, один не потріб. Тя, не їж так швидко. Я так, о, щас. Нет, нема! Куме, цей, Яринки немає. Куме, а ти можеш оприділитися, хто конкретно тобі потрібен зараз? Куме, вам краще сісти. Серйозно? Да. Тоді цей, заспокойтесь якоюсь. Кажи вже. Тут, куме, дивитися треба. Боже, це що? Бумага? Це букви, глянь. На останній сторінці подивися. Це капець. Я вас кому розумію. А Яринка ж то взагалі, слухайте, стид потеряла. Це ж треба було сфоткатися. Треба було відправити. Я взагалі в шокі. Це не Яринка стид потеряла. Це я стид потеряв. Це я її з фото, коли вона спала. І я відправив це фото.
Перепрошую, куме, ви що, самогубець? Походу, так. Да. Файна така, як на лужках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч. Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. Кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює. Але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Дай прес, дехто з них живе під Полтавою. Всі дуже гарні, я молодець. Шо? Якось сидів після футболу вночі, дивився обзори всякі там. І тут ця клята газета мені під руку попалась. А там конкурс. Відправ фото своєї второї половинки і получи приз. Гроші? Ні, блін, сметану. Кеша гроші. 1000 гривень. Та чекайте, кума, а як ви взагалі гроші збирались отримати, а? Ну вони повинні на ім'я переможця цей переказ зробити. Ага. Тобто гроші мають прийти на ім'я Яринки. Блін. А ви коми прям вообще бухгалтер від Бога. Гроші за Яринку не получити. Зато можна получити від Яринки по самі. А де вона, до речі? Куди ж магазин пішла? Ви що здуріли? Який магазин? Я там ту газету і купив. Пішли, куми, бистро! Яринка! Що, Юрчик? Що сталося? Так, а ну, куми, не заважайте. Що, кажи, що, що сталося? Дома щось? Да? Що, що? Хата горить! Слава Богу, я не знаю, ну що, мама приїхала? Так я тобі зараз дам, креститься він. Кажи, що сталося, Герасим Бісєм? Скльопив щось? Да! Що, що? Що? Матінко рідна! Та на щось в горлі застряло! Дякую, куми. Бо я вже не знав, що брехати. Зараз відпочину додому. Долі вам. Там в магазині. Отакі у нас стопка газет. До вечора все село буде знати про Яринку. Що без дух. Погнали. Давай, давай. Йо-йо-йо-йо! Що за гон? Віра, нам потрібна твоя допомога. Ні вопрос. Боже, класа вода. Але це не зовсім те. Да. Коротше, Віра, в тебе... Залишилися ще газети? Залишилися. Скільки вам? Всі! Нічого собі. А ви зір не зіпсуєте собі, а? Академіки. А ми будемо в окулярах читати. Да. Понятно. Скільки за це все? 75. Держи. Спасибо. До речі, якщо не начитаєтесь, то ще один примірник є у діда Петра. І у Сашка теж є один примірник. Він зранку заходив, мені квіти подарував. Ти взагалі, куми, розумієш, який це папандос? Да, я ж не дурак. Дід Петро ще той телеграф. Що робити будемо? Коротше, розділимося. Ти підеш до діда Петра, я до Сашка. Я надіюсь, ми успіємо. Так, зустрічаємося в білій моєї хати, поняв? Давай, давай. Спасибо, Вер. Подаріли всі газети. Так, так, так. Статті якісь. Сатогород. Нічого цікавого. Анекдоти, сканворди. Гола баба, поздравлення. Хай мене бик понюхає. Хай мене бик понюхає. Крайня степінь удивлення. І мені нічого не сказав?
злочинець! Дуже приємно. А мене Петром кличуть. Ні, це взагалі-то я вам кажу! Вітя, я не зрозумів, з яких це пір розгадування сканвордів вважається збоченням? Сканвордів? Так. А я той, маю на увазі, що це збочення читати газету, якщо у вас є планшет. Ой, не скажи, Вітя, не скажи. Це ж таки друкована преса, книжки. В цьому є щось таке магічне. А знаєте, я дуже, дуже люблю це, як я там, old school. Не поділити газетку? У Віри ціла пачка у тих самих old school-ів. Ня, там якийсь дурник, тобто поціновувач. Все видно. А я, знаєте, так, хотів провести вечір в хорошій компанії з паперовим шедевром. Ну, добре. Тримай. Вітя! Може тобі ще книжок підкинуть? Ха, не дай Боже! Пане поліцейський, я хочу зробити відверте зізнання. Дайте мені листочок і ручку. А краще газету. Яку газету? Любу газету. Ну, краще, звісно, сьогоднішню. Он! Оту газету. А ви що, на мене так і будете дивитися? Звичайно. Я ж такого ще не бачив. Хорошо. Тоді я відмовляюсь абсолютно від цих своїх свідчень. Юрчик, з тобою все добре? Взагалі-то я не збирався розмовляти без адвоката, але добре, відповім. Все добре. Я можу йти? Да. Віра? А що тут робиш? А я це, я... Яринку шукаю. А ти що? А я Юрчика. Яринко! Я зараз! А? Стоять! А тепер дуже повільно поклади газету на підлогу і чбурни її до мене. То вона що, нічого про це фото не знає? Ти завжди була розумна, Вірунечка. Не роби дурних вчинків. Більше, ніж ви, не зроблю. Чи я була ідея відправити фото? То була помилка. Стій! Тихо! Я зрозумів, на що ти це робиш. Заздрість. Що? Нішо. Яринка знялася оголеною. А ти не зможеш. Тепер Яринка – сама сексуальна дівчина на селі. А не ти. А я не поняла, чого я не зможу. Якщо ти їй все розкажеш, фотографуватися вже не буде сенсу. Стискаючи ти муха-повторюха, як Потап зі своїми піснями. І все. Тобто, якщо я не розкажу... А усі газети? Ми їх знищили. Да. То це я ще можу бути першою? Ну, добре. Вірунчик, що ти хотіла? А я це, то є, прийшла привітати з тобою. Класно виглядаєш. Пока, хлопці.
Що? А що це ви за цирк мені устроїли з Кльопою? Нічого, що я так біжала, що маршрутку рейсову обігнала. У людей от такі не очі були. Дивіться, Іринка, вибач. Навіть, що то показалося. Ну, знаєш, як показалось, так? Да? Оце йому показалось, так? Да? Буває таке. Групова галюцинація. Науково підтверджений факт. Да. Так, ладно, я не маю часу. Потім поговоримо. Господи, дай мені пережити цей день. Ой, куме, спокійно. Нате, тримайте його. Газета діда Петра. Чуєте, куме? А ви, коли газету забирали, ви перевіряли? Це я не зможу. Це ви навіть не уявляєте, як я можу. Да, без помічника тут не обійтись. Яке фото, хлопці? Діде Петро, я не СБУ, а ви не Савченко. Довго панькатися з вами я не буду. А ну, швидко віддавайте то фото, яке ви вирізали з газети. Да. Голе яринки! Тихо. По-перше, не зовсім голе. А по-друге, нащо так верещать? Я зрозумів. Судячи по тому, що ви ледве в штани не наробили, яринка про це фото не знає. І ви хочете, щоб це залишилося тайною. Ну, допустим. Думку ви зрозуміли вірно. Так. Тепер фото верніть. Ні. Аргументуйте. Юрчику, я не можу повернути тобі це фото. Це є художня цінність. Яринка. Яринка в нас як наша сільська Джоконда. Її треба зберігати для нащадків. Ага, бійся виростю. Так. Головою спробуй. Віра, це ти? А я тут цей, ну... Саша, є дуже важлива справа до тебе. У тебе фотоапарат є? Є. Видали для того, щоб я фотографував місце злочину. Але він зараза дорогий, то якось лячно в руках тримати. То он в коробці в сейфі лежить. Ось і прийшов його час. Діставай. Навіщо? Будемо робити фоторобота. Не зрозумів. Як тобі не соромно? Як тобі взагалі могла така думка в голову прийти? Саша, ну чого ти? Це ж просто фото. Чому саме тобі прийшла така геніальна ідея? Чому вона не Яринці? Чому вона не прийшла до Юрчика і не попросила сфотографуватись оголеною? І ще, не дай Бог, відправити фотографії в журнал чи газету? Саша, знаєш що? Ти просто слабак. Чого це я слабак? Знаєте, куме, взагалі-то дід Петро був правий. Історія то ж важлива річ. Ну, в смислі культурної пам'ятки, безусловно. Ух, Юр. Юрчик, а ти чому мені нічого не сказав? Переможницею фотоконкурсу стала струнка та чарівна Яринка Ткач.
мабуть, піду. Так а де фото? Взагалі, звідки воно в них? Ти надіслав? Я. Так а мені чи не сказав? Сюрприз? Надіюсь, що ні. Тю, коханий, та що ти так? Ти ж знаєш, як я люблю сюрпризи. Тільки от газету не треба було псувати. Я би мамі надіслала, щоб вона бачила, яка в неї дочка молодець. Не довіді газету. Іди, іди. О, диви, нашу газету по телеку показують. Дивовижні речі відбуваються у Полтавській глибинці. Перемогницею конкурсу еротичної фотографії стала не якась професійна модель, а звичайна дівчина з села з дивовижним ім'ям Яринка. Якої фотографії? Якої? А ось і це фото! Ай! Поперед! Ай, не дороблений! Що то сіл? Сільський! Тихо! Місяць без горілки, чуєш? Ну, Яринка, ну! 3 місяці! Добре, добре, добре! І весь приз мені! Безусловно! І кльопу годуєш зранку і вечором! Согласен! І вилазь! Ні-ні-ні! Не треба, мені тут дуже зручно. Вилазь, кажу, не трон. Фото покажи. Мені так дах зірвало, що я ніц по телеку не побачила. Там по центру. Юрчик, я тут така гарна. Янгол. А це все? Ні, там вправо ще листай. Блін, Юрчик, та це шедевряка! Да? Ну це я ж тобі казав. А давай цю відійшлем. Давай. Зараз як давно, тихо. От давно з-під стола виліз. Ну, біс попутав, що це за памерочення якесь, ну. Опа. Куми, то ви? А де якийсь гіпс? Там розцарапана морда обличчя. Ну, фінгал кінець кінцем. Нічого ви, куми, не розумієте. Коли є кохання, то в родині завжди буде мир, злагода і взаємопорозуміння. Отако. Прям фінальна фраза якогось сімейного ток-шоу. Та яка різниця? У мене найчарівніша дружина в світі, яка самий скрутний момент існування для родини, вибрала шлях вибачень. І тетри такі побіли пішли. Оплески. Зараз. А ну. Давай. До зустрічі через тиждень. До зустрічі через тиждень. Задоволені? Тихо, куми, що за перформанс? На що вам вила? Що? Ви знаєте, що гонця, який приносить погану звістку, як правило, вбивають. Тому це, куми, самозахист. Що за погана звістка? І що це за газета? Це що, знову фото? Ага. В смислі, так я ж більш нікуди нічого не відсилав. Ну, ви ні. А от Яринка. Та ладно. Одинокий красень шукає незвичайних відчуттів. Яринка, ти що здуріла? Біс поплутав, вибачай. Так а нащо?
А то ти нас догнав кармічний копняк. Кармічний копняк. Кармічний удар ногой. Ти нормально? Я хоча б твою фотографію на конкурс відправив, а ти мою в розділ знайомств. Та ще й чуть-чуть нестандартної орієнтації. Чуєш, Юрчик, а чуть-чуть нестандартна орієнтація – це як? Це по пояс, чи може наполовину? Слухай, не чіпляйся до слів. Боже, ти що ще телефон залишила? Мене ж тепер дзвінками задовбають. Та не переживайте, ніхто тобі дзвонити не буде. Чого це? А я не твій номер вказала. Бачи. Алло? Скільки сантиметрів? Що? Алло? Боже, а куме в чому винуват? А він вступив з тобою в злочинну змову. І бачив моє фото. Оголені. Ну і що? Он дід Петро теж бачив. Ці фото. Ага. Бачив. А що це за другий номер? Ні. Алло? Вибач, не зрозумів. А тепер зрозумів. І не жалко тобі Юрчика? Нічого, нормально, знаєш. Наступного разу буде головою своєю думати, а не тим, що в нього на фото не прикрите. Це ж треба було, Віра, щоб в його дурну головешку прийшла ця геніальна ідея сфоткати мене і потайки відіслати. Мало мене не весь район не опозорив, дрантя мале. Ладно, іду я, а то раптом вже біля нього черга з кавалерів зібралася. Все, давай, подивай. Фотографували її. Хто б мене так загнав? Ні. Ні на який парад я не піду. Я вже находився. Ні на ваші. Дід Петро, а скажіть, будь ласка, у вашому планшеті камера хороша? Найкраща у цьому сегменті. А ви фотографувати вмієте? Перше місце на конкурсі «Барвінок 76-го року». Тоді у мене до вас одне прохання. Так. Вмикайте камеру. Гуме, я вам ще раз хочу повторити, що індики не здатні на нюху приділити, що ви їли суп з них зранку. Понімаєте? Та ви просто не бачили, з якою ненавистю він на мене дивився перед тим, як напасти. Та може ви йому просто як людина не нравитесь? Ви не думали, що може так, ну... О, тихо. Нічого не докажеш. На ній нема наших відпечатків. Ми взагалі чисті. Бігме! Бігме. Чесне слово, Бог мені свідетель, щоб я так жив. Та ні, я до вас по допомогу. Знаємо ми твою допомогу. Спочатку просиш на односліджан стукати, а потім прислюдно грамоту за допомогу слідству видаєш. Та я не про таку допомогу. Мені потрібні інші ваші знання. Ні, Санечка, це, звісно, дуже мило, але... Ми вже одружені. Да. Чого ви ржете? Я серйозно. Серйозно він. Знаєте, Саня, ви так часто робите предложення, як наш президент нам безвіз обіцяв. Цього разу все по справі.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Та і президент, хто знищили під Полтавою. Всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка. Файна така, як в калужках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч. Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. Кума на все є ідея і схема. Місцевий дірничий процес контролює. Але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Дехто з них живе під Полтавою. Всі дуже гарні, я молодець. От тільки, знаєш, Санечка, я не зрозумів, чого ти до нас прийшов. Угу. Іди освідчуйся, поки Віра на пенсію не вийшла. Ні, я так швидко не можу. Йолки, от дає. Та чого ти з тим кольцом носишся? Та просто коли я йшов працювати участковим, я знав, що на мене чекає і що потрібно робити. А тут? Де сімейний устав? Хто мій безпосередній начальник? І кому звітувати про виконання подружнього обов'язку? Так а ми тут при чому? Ну цей, ви ж вже опитні бойці. Може б ви мене підтягнули по курсу молодого мужа, а? Ну, не безплатно, звісно. Ні, ну, звісно, конкуренція була серйозна, але Вірочка, ти цього заслужила. Віра! Віра! Ти це! Тобі! Тобі! На! Та ну! Що сталося, Яринку? Короче, тут тобі цей Сашко збирається освідчитися. Тьфу ти, Господи Боже! Ти ж не рада. Ой, Яринку, якби я оце кожен раз раділа і танцювала, коли мені Сашко хоче освідчитися, то я б зараз не з тобою тут сиділа, а артрит колін лікувала. О, подивись, будь ласка, подивись. Ось, будь ласка, в цьому році вже буде 8-й раз, як він хоче мені освідчитись. Скоро буде 10-й, ювілейний. Я ось думала відсвяткувати, вас запросити з Юрчиком. Ясно, понятно. У мене так Юрчик постійно збирається на роботу влаштуватися. Ага. Але цього разу все інакше. Він навіть вже обручку тобі купив. А ти нічого не переплутала, а? Може, це була чека від учбової гранати? Бо я так один раз чуть не попалася. Віра, я оцими очами її бачила. Думаю, цього разу все серйозно. Яринка! Ну тоді я готова. Уже? Так, так, так. Ого. Вибач, кохана, я був неправий. А сльозу можеш пустити? Ні. Погано. Да. Ну, ладно. Курс пройдено. Ти готовий. Вітаємо. Да. Що? В смислі готовий? Оце і все? Таке, що ти хотів? Заплатити як за половину семестру навчання в бурсі і отримати знання випускника Гарварда? Поняв. Кажіть ціну, я готовий на все. Ну, давай 100 гривень. Я, стоп. Нам треба порадити. Що? Ти що, придумав? Які 100 гривень? До нас у руки попала золота рибка. Можна просити все, що хочеш. Ну ти давай ти тут. Поняв. Значить, ага. Так. Ага. Ми хочемо 40% від бензини, яку тобі виділяють на бобіг. Що? Та це грабіж! 40% вам, 30% сільському голові, а мені що залишиться? Тільки на їзду? Не хочеш, як хочеш. Це діло таке, знаєте. Ладно, мовив. Походжу пішки. Що ж ти будеш робити? От Саша, сволоча!
Наскільки можна було тягнути? А я ж передбачила таку ситуацію і взяла ще плаття на виріс. Ну, Віруня, ну не переживай так. Ну ми щось обов'язково придумаємо. Не переживай. Ти теж винувата. Я? А хто до мене кожен день приходить і каже: Вірунь, давай поп'ємо чайку, я тут смачний пиріг спекла. Теж мені подружка. Ні, ну нормально, звісно. Хто тобі винен, що ти свадебне плаття наперед купила? Яринку, знаєш, коли тобі 30, і ти не заміжня, і тут ти бачиш знижку в 15% на весільне плаття, то ти розглядаєшся як знак Божий. Ну, Віра, нічого страшного не сталося. Ти перебільшуєш. До весілля обов'язково схуднеш. Так, я не давай. Вітаю, доброго дня, клас. Доброго дня. Я професор сім'єбудівних наук Юрій Костянтинович. І це курс виживання в умовах сімейного життя. І тема сьогоднішнього уроку, можете записувати, ага. Заначка як останній оплот чоловічої гідності. І так моделюємо ситуацію. Ти, п'яний, повертаєшся додому. На порозі тебе чекає хто? Хто? Правильно, жінка. І так, безпечні шляхи проникнення в хату. Обійти з тилу через вікно. Обійти жінку по флангу. Або саме безпечний варіант – переночувати в сараї. Значить, дивись, іменно по цій формулі, от по цій, ми розраховуємо, ну, приблизний час, щоб винести після новорічних свят ялинку. Ну, звісно, в ідеалі повинно получитися 8 березня. От. Тоді винесення ялинки можна подати, ну, к приміру, як подарок. Так? І пізнавши всі ці істини, нам відкривається секрет щасливого подружнього життя. Так? Повтори, що я тільки що казав. Понятно. Значить, переходимо тоді до практичних занять. Полезно. Я ніколи не влізу в це плаття. Так, подруга, що за сопі? Ану, зберись, тряпка! Нагадую, тобі вже тридцятка. Твій Сашко не самий рішительний хлопець в світі. Це може бути твій останній шанс. Ти маєш влізти в це грьобане плаття! Да! Того весілля потерплю. Ах ти ж скотина! Дома повно роботи, а вона сидить газету читає. Казала мені мама, що ти лінтяй, а я її не слухала. Це що таке? Це істинне обличчя сімейного життя, Санечка. Познайомся, це твоя тимчасова дружина Вікусік. Да. Вона, тобто, він взагалі не схожий на мою Віру. Ну, я тебе розчарую. Віра після весілля теж на Віру не буде схожа. Я, вибачаюсь, Вікусик, а ви не могли би не відволікатися? Хай готуй, прибирай, стирай, віддавай йому кращі роки свого життя. Та що я не так зробив? Згадай перший урок, Сань. Вибач, я був неправий. Вибач? Вибач неділю, до церкви не вдягнеш. Що? Речі, я недавно була в Полтаві. Бачите, там буде дуже гарне платячко. Всього-навсього 300 гривень. Ого! Поздравляю, ви в розводі. Ну ладно. Тримай на платі. Що ще? О, кстати, а оце стандартна помилка новичків. Ти міг би просто 300 гривнями на плаття відмазатися,
А тепер треба давати ще 400 на туфлі. Ой, Санечка, Сашечка, ти в мене такий молодець. Ти так дбаєш про свою дружину. Присядь. Сиди, відпочинь. Почитай газетку. Ти подивись на мене. Дома повно роботи, а вона знову застаре. І Юрчик, значить, надивившися тих фільмів, вирішив зробити мені сюрприз. Підкинув обручку в каструлю з борщем. Ну, борщ, звісно, скис. Я віддала його свиням. В общем, пропозицію я отримала аж на Пасху. Слухай, але як я можу дивуватися, якщо я знаю, що буде? Ой, я тебе умоляю. Ну що, перепітери? Давай. Я Сашко. Віра, я дуже вдячна долі, що вона подарувала мені тебе. Ти як промінчик сонця, який зігріває мою душу і серце. І я хочу провести все своє життя поруч із тобою. Виходь за мене заміж. Та ти що, гониш? Це ж не Антоніо Бандерас мені буде освічуватись, а участковий. Віра! Я цей... Тойво, я, короче, подумав, виходь за мене заміж. Ура! А я й не сподівалась, це такий сюрприз. Ні-ні-ні, подруга, ну так не пійде, ну. Чому? Чому? Кстати, а ти чула, що виробники ковбаси будуть давати всім знижку 50%? Не може бути. Боже, я так довго цього чекала. О, зафіксували? Так і на Сашка відреагуєш. А господи! Коханий, ходи обідати. Я повинен собі сам приготувати. Та ні. Я повинен перекрити дах, щоб отримати обід. А в чому тоді подвох? Та ні в чому. Твоя дружина приготувала тобі борщику. Смачно. Як? Смачно. Раджу подумати над відповіддю. Дуже смачно. І так! Задача з зірочкою. Привіт, доча. А це невдаха? Досі тут? Чи ти на мене дивишся, а? Я твоя теща. Іди на вулиці сумки, занеси, бистро, давай. Там що? Кирпичі? Звісно, кирпичі. Просто ти по-другому не розумієш, що треба нову хату строїти. Все я для вас роблю. Коротше, я з дороги заморилася. Руби масаж. Невдаха. Піздельник. Юра, ну, це вже перебор. Не Юра, а маму. Добре, мамо. А що за забите село? Тут чупакабру легше знайти, ніж покемонь. Добрий день, дід Петро. Добрий. Нам потрібна ваша допомога. Так, будь ласка, знайдіть в інтернеті для нас якусь файну кнайпу. Кнайпа, бар, ресторан. До мене
з такими вопросами приходять тільки голова сільради або коли хтось одружується. Ну, тут ви, звісно, вгадали. Вера, ти стала головою сільради? Взагалі-то, Сашко скоро зробить Вірі пропозицію. Ну, я вибрав більш імовірний варіант. Мірунчик, мої вітання. Дякую. То ви, будь ласка, підшукайте, але нікому ні слова. Окей. Але ж прописати ти нічого не сказала. Я пам'ятаю, ніби це було вчора. День, коли ти вперше ще зовсім юний переступив поріг нашого сараю науки. І сьогодні з причалу на ім'я холостяцьке життя в море сварок, скандалів, вибиття посуди відправляється корабель під назвою Олександр. Ну і подарок особисто від нас подарок, книжка «10 000 відмазок на фразу «Де ти шлявся цілу ніч?» Ну що, вітаємо, ти справився, Маугли. Дякую. Звісно, є ще останній штрих сімейного життя. Але вручити першими його повинні ми. Вставай, Саня, на одне коліно. Що, будете посвящати мене як рицарі? Ну, майже, так. Да. Ну, не знаю. Може, Андрій, а може, Остап. Ну, це якщо хлопчик буде. Ну, коротше, мама, до цього ще далеко. Сашко ж тільки збирається зробити мені пропозицію. Ні, тетя Зіна хай білети купляє, звісно. Із Канади на поїзді до нас далеко їхати. Да. Все, давай, пока. Що там, батьки? Раді? Ой, мама довольна, навіть папу розкодувала. Та ти що? А над списком гостей ти вже думала? Звісно. Запрошу всіх. Окрім тієї Свєтки Лахудри. Чого? Чого-чого? Мене вже всі родичі привітали, тільки не вона. А ні, і Свєтку запрошу. Да, Світунь? О, дякую. Навіть, походу, ти трішки перестарався. Сковородки. Шкода, звісно. Я що, вже одружився? Ще ні. Але залишилось зовсім чуть-чуть. Давай так. Давай, Сонечко. Ну, давай, давай так. О! Тепер готовий. Ну що, Ромео, іди, роби своє освідчення. Давай. Тихо. Ти що? Ладно. Куди ти без нас, а? Давай, пішли, де твоя папочка, давай. Давай. Акуратно. Да, зараз ми його заведемо. А ну стоп. Блін, не зарахувала. Странно. Кума або Юру полюбе мала би визначити як Пікачу. Так, я не поняв, дід Петро. А що це ви, типу, даже не спитаєте? Куди це ми троє йдемо? Поки ви не дихаєте вогнем і не пускаєте блискавки, мені на вас пофіг. Тіряємо старого. Алло, Ксюха, привіт. Я чула, ти розвелась минулого тижня. Мені так шкода, співчуваю тобі. Слухай, а я тут навпаки, заміж виходжу. Хочеш бути моєю дружкою, а? Поклала трубку.
А це остання незаміжня подружка? Да. Ай, карамба. Сашко йде. Давай, ховайся, ховайся. Привіт, Сашко. Що це таке в тебе? А, нічого. Як то кажуть, до весілля заживе. Бачите, з квітами. Сьогодні якийсь такий незвичайний день, напевно, романтичний, так? Вже точно як я з Яринкою репетирувала. Ну-ну. Дуже приємно. І ти хочеш мені ще щось вручити? Я цей хотів... Ну, кажи. Ти хочеш мене попросити? Я хотів тебе попросити. Ну-ну. Ну, скажи на кінець ці три слова. Ні, я ще не готовий. Карамба! Ну, нічого страшного, Віра. Ну, нічого ти не опозорилася. Та про то свідчення майже ж ніхто не знав. Щастя, здоров'я, молодятам! Вітаємо! А куди цей участковий побіг? В церкву священником домовлятися? Тихо ви! Ну ви що, не бачите, у людини горе? В смислі? А, ні, ну я, конечно, понимаю, що ще Сашко не самий видний жених на селі, але щоб настільки... Юрчик, що? Сашко так і не зробив пропозицію. Він, бачите, ще не готовий. Як не зробив? Як не готовий? Ми ж його готували. Що? Ну то його, передали йому всі свої знання накоплені руками. Да. Ми отак все чітко йому розказали про одруження. Да. І про тещу розказали йому все. Да. І про хатні роботи розказали. І про де треба гроші ховати. Як він може бути не готовий? Ти що? Ах, ви сволочі. Що ж ви наробили? Що таке? Ну, нічого, ми просто йому, ну, як би, підготували до справжнього сімейного життя і що? А я вас зараз візьму і просто підготую до загробного життя! Вчителі, блін! Стоять! Я ще не готовий! А хрен з тими покемонами! Все саме цікаве пропущу!